Про задимлення та пожежу у концертному залі під час виступу музикантів обласної філармонії на лінію 101 повідомила вахтерка. Все. Чотири чоловіка, ми не можемо одна. Чотири. Прибувши на місце, розрахунок Державної пожежно-рятувальної частини з'ясував, що площа горіння близько 150 квадратних метрів. За словами робітників будинку культури, відвідувачі та музиканти вже евакуйовані на вулицю, але не всі. На підмогу викликали ще декілька бригад. Бійці одночасно з гасінням полум'я проводять розвідку технічних поверхів та підсобних приміщень. В підвалі знаходять ще одну людину без свідомості. Доставляють її на вулицю та передають медикам. Помічено вогонь на даху. Рятувальники розгортають спеціальну техніку для його ліквідації. Імітується подача води з гідранта. Навчання тривали близько години. Гасіння умовної пожежі. Залучалися підрозділи Миколаївського міського гарнізону у кількості 9 одиниць техніки та 43 чоловіки особового складу. Дані навчання проводяться з метою відпрацювання практичних дій особового складу підрозділів головного управління під час гасіння пожеж у закладах культури. Під час проведення навчань було відпрацьовано практична евакуація як відвідувачів, так і персоналу закладу. Такі навчання треба проводити, бо тільки в навчанні ми отримуємо якісь здібності, якісь навички, які нам потім, дасть Бог, не згодяться. Дуже швидко, дуже організовано всіх евакуювали, всіх працівників і провели огляд всіх приміщень. Звісно, в реальних умовах вони потрібні і корисні. Насамперед, це ми будемо знати об'єкт, де є вхід, де є вихід, де краще розташувати автомобілі, також де відключається електроенергія. На які етапи в діях рятувальників треба звернути увагу та взагалі чи такі є, визначать, проаналізувавши дії всіх задіяних підрозділів. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.